роботи. Полишив роботу хірурга, аби стати волонтером. Станіслав Стойков із перших днів повномасштабного вторгнення розвозить гуманітарну допомогу в населені пункти Запорізької області. У мене були товариші, які ще до цього всього, ще в час АТО займалися цим. Вони сказали, що у них є багато медикаментів і вони можуть мені довірити. Найчастіше люди просять привезти прості речі – хліб та воду, каже Станіслав. В область виїжджає майже щодня. За один раз може привезти до тонни необхідних речей. У цю машину ми вантажимо їжу, ковбаси, медикаменти, продукти харчування тривалого. А це селище Степногірськ. Вивантажують гуманітарку під звуки ворожих обстрілів. Давай, допомогу лише. Страшно, водички нету, світло. Страшно, водички немає, світло іноді зникає. Ми боїмося навіть із під'їзду виходити. Щодня обстріли. Наш будинок так стоїть, що все в нього летить. Ми не працюємо, немає виплат ніяких. Привезли нам гуманітарну допомогу. Це медикаменти, турнікети. Магазин є, а грошей купити немає. Людям для цього приходилось виходити з будівель. Тому що багато часу не гаяти, ми забігали їм на поверхи, роздавали і спробували швиденько звідти виїхати. А ці зруйновані будівлі та понівечена техніка – територія господарства у селі Кам'янське. Цей населений пункт знаходиться на лінії розмежування, далі – позиції російських окупантів. За словами Станіслава Стойкова, після чергового російського снаряду на цьому подвір'ї загинула мама маленьких цуценят. Люди ще змогли втікти звідти, а з домашніх тварин ніхто не забрав. Вони там і залишаються, вони дуже голодні, ми їх теж трохи накормили. Хірург із багаторічним досвідом розповідає, хоча і бачив у професії багато, проте із початком війни було те, що вразило його серце – вміння українців об'єднатися у складні часи. Люди перед страхом війни і наслідків показали своє справжнє лице. І в більшості випадків я бачу настільки самовідданих людей, які, незважаючи ні на який жах, яких його охоплював, показали справжній український характер і щире українське серце. Альона Андалуха, Олег Стригунов, Владислав Каящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.